Тренуються велосипедисти незалежно від погодних умов. Звичайно, якщо вони сприятливі, виїжджають на вулицю. А якщо ні, тренування проходить у спортивному залі. Це стареньке підвальне приміщення, проте спортсмени тут себе почувають, як вдома. Стіни обвішані фотокартками, медалями, полички вгинаються від кубків та нагород. У хлопців навіть власна майстерня є. Та більшість часу вони проводять на спеціальних тренажерах. В міжсезоння це десь по два тренування в день, по три, по чотири години, як буває зранку і після обіду. А якщо в самий сезон вже розпал, тренування йдуть від 2 до 6 годин, і це близько від 60 до 240 кілометрів. Владислав Щербань займається велосипедним спортом 6 років. За цей час здобув чимало нагород. Серед них – 5-те місце на чемпіонаті світу. Хлопець став і багаторазовим чемпіоном України, призером і переможцем міжнародних змагань. Не відстають від Владислава й інші учасники велоклубу. Зокрема, нещодавно привезли 15 медалей з зимового чемпіонату України з велосипедного спорту на треку, який проходив у Львові. Багато медалей з чемпіонату України, бронзові, срібні нагороди. А з цього останнього чемпіонату ти що? Бронзову медаль у командній гонці на 4 кілометри. Володимир Янішевський теж велосипедист. Каже, рідні підтримують його вибір займатися цим видом спорту. У ньому йому подобається швидкість та азарт. Потрібно швидко зрозуміти, що треба робити в певній ситуації, чи їхати за ними, чи зрозуміти, що вони слабкі, і почекати, поки вони втомляться, і наздогнати їх. На зимовому чемпіонаті України у перегонах виступали майже 300 учасників з різних команд України та спортсмени з Білорусі. Тернополян було 8. Наші велосипедисти в різних видах програми здобули 15 медалей, серед яких 6 золотих, 3 срібних і 6 бронзових. Тренер спортсменів Володимир Павелко зізнається, загалом результатом задоволений. Розповідає, попереду підготовка до основних відбіркових змагань до чемпіонатів Європи і світу. Ми готуємося до чемпіонату України, на якому якраз іде відбір на чемпіонати Європи, на чемпіонати світу. От. Це зазвичай на шосе він проходить в кінці червня, там чітко визначені терміни є. І на треку вони проходять також, там, скажімо, для молодих спортсменів, це андери, юніори, вони проходять десь на початку червня або в кінці червня. Володимир Павелко зазначив, зараз тернопільські велосипедисти, майстри спорту України міжнародного класу Віталій Гринів та Тарас Шевчук знаходяться на чемпіонаті світу з велоспорту на треку, який проходить в Нідерландах.